Наші українські глядачі, маленькі, юні, дорослі. Ви вже, мабуть, здогадалися, що ми підготували для вас нову серію програми «Ростемо з Україною». Ми своєю скромною працею теж намагаємось допомогти своїй країні зростати духовно. Незалежно від віку, ми молимося за її долю. Просимо Бога зупинити насильство, ворожнечу і не допустити нових жертв. Найцінніша жертва за те, щоб ми жили. Жертва Божого Сина. Христос віддав тіло та душа воскресла. І, власне, в нашій країні з Воскресінням Христовим пов'язано чи не найбільше традицій, звичаїв, обрядів, які навчають українців рости духовно. Тому ми пропонуємо вам переглянути наші великодні програми, дізнатись більше про скорботи людей до Воскресіння Божого Сина і про радісні звичаї християн, які вірять, що Христос живий. Вмирав Христос, і кожен має знати, як його рани в терен і звінця. Не мав гріха, та за гріхи людей поніс гірку розплату. Якщо хто з нас не кається, гріхам нема кінця. Земля тоді немов топилась у тумані, її сповили сум і німота. О, як йому, Спасителю, боліли рани, коли стікала кров свята. В житті нам дане право вибирати між темрявою і світлом кожну мить. Не будь слабким і не бажай грішити. Згадай, що Господу на небі заболить. Аксалу, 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 Аксалу,
єдине дитя Боже, чисте і вірне, страждав нас Христос смиренно, покірно, заради людей, що збулось Писання, Він стерпів приниження і покарання. Гіркими сльозами вмивалась Марія, коли розпинали синочка Месію, знущались, глумились, в обличчя плювали, над святістю Божою брудно сміялись. Що творите, люди, Ісус промовляє, хіба ж ви не чули, що Бог обіцяв? Та слі невблагано судили Ісуса і винесли вирок, що вмерти Він мусе. Заплакало небо від сліз, помутніло, як кров'ю Христового землю скропило. Там за нас Христос терпів, тим терпінням небо. А винні покаялись вже на третій день, як вийшов Христос живий до людей. Простив лиходіям всевишній творець, і сина царя на престіл сів отець. Спаситель воскрес, врятувавши усіх, і кров'ю святою він викупав гріх. І день той великий в народах назвали, з піснями Христа, як царя величали. Великому дню Воскресіння завжди передують дні, які згідно Святого Писання були найсумнішими в перебуванні Господа на землі. Для Ісуса це були дні мук і молитв. Це були дні здійснення найголовніших біблійних пророцтв. Ці дні християни, як належить, постять і сповідаються, готуючись до Великодня, вивільнюючи душі від гріховних думок і вчинків, та намагаються дотримуватись наймудріших вказівок та настанов, які дані законом Божим. Великдень – це день початку вічності, день свідчення безперервності життя, це день звільнення від зневіри і відчаю, день істини. Там радіють люди, кажучи Христос.
Старого Серця Божий храм ведуть. У день, коли, напевно, люди чуда ждуть. Десятки сотень літ тому один, єдиний раз здійснилось те, що назавжди всіх об'єднало нас. Створив, щоби у цьому світі жить. У день, коли Христос воскрес, весни квітучая пора. Зіймаємо руки до небес і просимо добра. Свята молитва у душі, мов сповідь кожен раз. І радість, радість на очах від того, що ми є. А Бог колись заради нас віддав життя своє. Весна ступила на поріг і проситься в твій дім. Великий день, великий час, любов несе усім. Нехай воскреснуть у душі найкращі почуття. Нехай нас Бог благословить усіх на все життя. Ти люди, що ви тут робили, будували мости для пана старости, чеські коні випускали, а одного залишали, чеські коні випускали, а одного залишали. Ким хоч бути? Я ворові люди, що ви тут робили, будували мости для пана старости. Косицею! Я вір, я вороги люди, що ви тут робили,
вишком. Я вір, ворові люди, що ви тут робили, будували мости для пана старости, чисті коні випускали, а одного залишали, чисті коні випускали, а одного залишали. Ким хоч бути? Мамою. Робила куменька. І з неділенько вас святою. Та де ж ви пропадали? Цілий тиждень не варила вас у селі. Ой, кумцю Любцю, турботи, клопоти, та ще собі на голову антихобочка купила. Годую, кохаю, та якось виживаю. Кумо, та лишіться ви того бичка. Я вам таку новину принесла. Вчуєте, луснете. Та кажіть, не тягніть. Я вас навчу, як бізнес заробляти. Ой, то ти в тому щось тямиш. Кумо, ви мене ображаєте. Хочу скажу, хочу ні. Я не буду, лиш кажіть. Дивися, моє злото, будь мудра та й слухай. Бичка свого продай, заведеш під старого пенсіонера. Цвят, вам часом не того? Того. Та лиш будь мудра та й слухай. Бичка треба годувати, дозирати, та ще й від того якось продати. А я тобі порахую. По-перше, пенсіонер старий, багато не з'їсть. Щось свині наче лапиш, то й воно перекусить. По-друге, старий кашляє від своїх дзигарів. І то ти його на вечір гет на двір, воно тобі хату постриже, погавкає замість собаки. По-третє, в нього 500 гривень пенсії в місяць. Пхе великі гроші. Та ти ж порахуй, скільки то буде в рік. Не менше, як 4,5 тисяч. Та де ж такого бичка вигодуєш у рік? Аж таки правда, мені треба над цим подумати. Ходімо, що комусь розкажемо. Пташечками з тістечка прикрашати люблять пишну пасочку в кожній хаті. Пасочку покраємо всій родині, щоб Великдень був святковим і гостинним. Мене до усіх сердець.
найкраща писанка земля. Love.